останній час збільшилась кількість випадків, коли фізична особа, мабуть, переоцінивши свої можливості, або втративши роботу, або взявши на себе зайві зобов'язання, просто не може їх виконати. І все частіше вдається до процедури банкрутства, саме фізичної особи. Взагалі, банкрутство фізичної особи стало можливим з набуттям чинності Кодексу з процедур банкрутства, що сталося в жовтні 2019 року. І саме в цьому кодексі чітко зазначено, що відповідно до визначення в кодексі, боржником виступає фізична особа, яка не має можливості виконувати свої грошові зобов'язання при настанні строку їх виконання. Коли ж фізична особа може бути визнана банкрутом? Перше, фізична особа може визнаватись банкрутом тільки за власною заявою. Якщо в юридичних осіб трошки інша процедура, то фізична особа сама має подати на визнання її банкрутом. Друге, фізична особа може стати банкрутом після розгляду в суді, в господарському суді, за місцем реєстрації цієї фізичної особи, тобто за місцем вашої прописки. І наступне, для прийняття позитивного рішення про визнання вас банкрутом, заборгованість має бути не менше 30 мінімальних заробітних плат, припинення погашення кредитів або здійснення інших платежів в розмірі як мінімум 50% і більше від розміру місячних платежів. І обов'язково винесення постанови судовим виконавцем у виконавчому провадженні, що ви не маєте майна для погашення ваших зобов'язань. За таких умов, за таких обставин ви можете бути визнані банкрутом. Коли вас визнають банкрутом, списуються всі ваші борги. Ніхто більше не має права їх стягувати. Отже, які борги підлягають списанню? За процедурою банкрутства фізичної особи списанню боргів підлягають позики, банківські кредити, всі ваші штрафи, податкові зобов'язання, заборгованість по комунальних послугах, будь-які інші позики, які були взяті в приватних кредитних спілках, або заборгованості за цивільно-правовими договорами, які ви укладали, по яких ви мали певні зобов'язання. Однак, звертаю вашу увагу, що після того, як буде завершена процедура банкрутства, всі ці борги підлягають списанню і більше про них ніхто не згадує. Ви починаєте свою кредитну історію з чистого аркуша. Однак є категорія боргів, які не підлягають списанню. Це такі борги, як аліменти, відшкодування шкоди, яка заподіяна каліцтвом, ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи. Якщо ви маєте такі зобов'язання, це зобов'язання не буде списано, воно лишиться з вами. А також і інші борги, які нерозривно пов'язані з особистістю фізичної особи, з вашою безпосередньою особистістю. Так само, як аліменти або заподіяне каліцтво. І слід зазначити, що такі зобов'язання, якщо у вас є, якщо вони є прострочені, якщо є заборгованість по таким зобов'язанням, вона не тільки не списується, вона заважає порушенню справи про банкрутство. Ви не зможете подати на банкрутство, якщо ви будете мати заборгованість по аліментам або по іншим платежам, про які я назвала. Це відшкодування шкоди, яка заподіяна каліцтвом, або інші борги, які нерозривно пов'язані з вашою особистістю. Їх не можна списати, і вони все одно слідують за вами завжди. Отже, якщо ви хочете порушувати справу про банкрутство, обов'язково погасіть ці заборгованості. З такими заборгованостями справу не відкриють. Після того, як суд відкриває справу про банкрутство, нарахування штрафів, пені, інших санкцій припиняється. Тобто сума вашої заборгованості в будь-якому випадку фіксується. Це є ще один фактор. Якщо ви не хочете доводити до банкрутства, якщо вам морально чи емоційно не подобається слово «я банкрут», то ви можете зафіксувати суму, потім, якщо ви погасите заборгованість, яка вже не буде зростати, суд закриє справу, вас не будуть визнавати банкрутом. Отже, ставати банкрутом чи не ставати банкрутом, безумовно, це ваша особиста справа. Отак, в будь-якому випадку вона має здійснюватися в межах чинного законодавства.